Доба без обстрілів та над чим працює влада, Віталій Кім розповів в ефірі марафону. Повернення електропостачання, ремонт водопроводу та колекторів. В селі Засілля намагаються повернутися до звичного життя. Попередня доба минула спокійно, без жертв, руйнувань та обстрілів. Про це в ефірі єдиного марафону повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Зараз комунальники працюють над відновленням водопостачання в місто, а також лагодять зіпсовані обстрілами енергомережі. Віталій Кім розповів, що росіяни обстріляли вишку миколаївських електриків, тому проведення робіт затримується. Серед задач, які також стоять перед владою, говорить Кім, заміна 240 кілометрів труб водопроводу. Ними користуються з радянських часів. І Лиманська вода значно прискорила процес руйнування мережі. Гроші на це очікують від уряду. Над проблемою в місті вже працюють, роботи проводитимуть так, щоб не відключати містян від послуги. Але перш за все треба відновити постачання в Миколаїв Дніпровської прісної води. Сидела у соседки, у Марии. За одну минуту, за две только встала, ушла, вот так за угол зашла, а их убила. Да, двух человек. Мы трое все сидели еще, и как ее брат, ее бубну, брат тоже встал, во двор зашел. Они задержались на минуту и убила. Здесь так в трех местах вокруг меня были обстрелы. И у соседей все этот, на задах у меня прямо буквально за двором. И, в общем, летало вокруг дома. Окна, да. Ось окна, там шифри. Бачите, провода всі висять, світла нема. Да. У нас у людей ну, ще десь схуже є. Що робимо? У нас там прильот був, то нам не там побити, вибило да. З тої сторони. Нам що перекрили, що подмазали. Перекривали. Ну, конечно, ну такого, хата конечно, позатікала. Серйозного немає. Хата позатікала, прям... позатікала все. Ну таке. Хату скривали, трошки грабили. Ми 9 днів були під окупацією. 9 днів. А потім наші вигнали їх. Аж туди, за Максимовку. Отам. А ми їх теж тут. Помагала їм трошки ходки. Добивали, коли тікали вони. Ми їх добивали, ловили тут їх. Перший раз сюди прилетіло, за цю явки вже не видно, тут вже мусором засипалося. Ми його зашили так з братом, там накрили пленкою кришу. А через днів 10-7 прилетіло сюди. Ось, другий раз. І всю нашу роботу. Це я з хати виніс його. Ну, це я по крилишкам, то це град, я так думаю, хоча я не спеціаліст, але, мабуть, це воно. Це не вивезли його з хати. Це таке в хаті валялося. Повезло нам просто, щоб ми тут не загоріли всередині. Занавіски, каври, матрас, все було такі, ну, вплавлені такі куски. Ми вже тиждень тут живемо. Чому? Тому що дощ іде. Криші немає, там плівкою застелено, але затікає в дім, затікає, цвіль появляється. Ну і це тому, що ми приїжджали через 3 дні на 4-й і вимакували цю воду раніше, а це вже ночуємо тут. Топимо, щоб висихало, і вирішили поки що за свій кошт спасти хоч те, що є, і зробити дах. А ви хто вообще, що там буде? Суспільне. А, суспільне. Ми вам це
Жителі села Шевченкове отримали 475 кубів дров від Миколаївської обласної адміністрації. На кожну людину по 2 куба, розповідає місцевий волонтер Віталій. Обласна адміністрація виділила дрова на село, надала нам транспорт, машини, ну, крани. Ми самі взяли людей, організували та вигрузку, загрузку. Вагони з деревиною вивантажували місцеві жителі самостійно, керував процесом Віталій. Він же і заміряє дрова та розвозить їх пенсіонерам. Списки були зроблені за 2 місяці до видачі дров. Там були в першу чергу пенсіонери, самотні та бабусі. Ми по можливості їм доставляємо під дом, по можливості топиляємо, якщо потрібно. Отримують дрова і ті, хто постійно проживає у селі та кому найнеобхідніше. Чуть-чуть, багато не дають, по 2 куба тільки. Замерз. Ми поїхали, загрузили самі, вручну. Привезли, переміряли. А що цих дров? Це на 2 неділі. На 2 неділі досі. А в нас тут мало газу. Скільки? Посчитали по поселку 60 метрів поміняти труби. Все, а так все ціле. В селищі з літа відсутнє газопостачання. Місцева жителька Ольга говорить, навіть ця кількість дров допоможе зігрітися. Раніше від волонтерів жінка отримала буржуйку. Дрова неплохі, хороші. Спасибо и на этом. Мы думали, будет хуже. В полном объеме дали. Дали нам буржуйки неплохие. Хорошие буржуйки. Вот. Ну, то, что без газа, нам тяжеловато. Все равно. Кухню поставили, буржуйку. Пока топишь, тепло. Сейчас морозов нема. А морозы начнутся. Я не знаю, как мы будем жить. Потому что... как вам сказать... Привыкли до газа, а сейчас еще обещают свет выключать, то каминчик включишь, так, чай попьем, да и, жить можно, дай Бог, чтобы войны не было. Селище отримає від обласної адміністрації ще деревину. Так як на усіх мешканців села дров не вистачає, розповідає Віталій. З наступних партій місцевим видаватимуть додаткові куби дров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Під розбитою сільською радою жителі Лиманів очікують на волонтерів. Прибувши, благодійники розвантажують мікроавтобуси так, щоб людина, пройшовши через декілька точок видачі певних продуктів, отримала повний продуктовий набір. У нас буде картопля, вона вже готова, її можна просто ставити, наприклад, вогонь. Вона так і зроблена для цього, щоб людям було швидше розігріти та з'їсти, щоб не треба було готувати. Ставиш вогонь, відкриваєш, їш, їсти. Макарони, вівсянка, побутова хімія, папір, там деякі ще речі, масло, якщо не. І корм для тварин. Черга рухається. Людей, які отримали гуманітарку, вносять у список. Спасибо велике, що допомагають, люди дають. Що я можу ще сказати? Трошки свого є заготовили, картошку свою садили, цибулю свою садили, все своє садили. Собирали, Війна була, терпіли і терпимо до сих пор. Ця команда волонтерів в Лиманах та Лупаревому вперше. Мені дали яблучка, дали вермішельку, дали картошечку, все дали. Все якраз для того, щоб можна було поїсти. Так що спасибо, і молочко дали. Спасибо вам большое. В Лиманах понад 50 людей отримали свої гуманітарні пакунки за півгодини. Тим, хто не зміг прийти самотужки, допомогу передадуть сусідами. Якщо хтось просто не встиг, отримає такий самий набір у перших числах грудня, говорять волонтери. Привезли трошки з Німеччини, волонтери передали нам продуктів, дали нам таку місію сюди доставити. З Києва хлопці ми всі зібрали, згуртувалися, 25 тонн загально, і ми так розвозимо по селам. Роздавши пайки, волонтери підписали місцевий прапор. Підпис.
Червонограду. Дуже приємна і велика честь для мене, що ви попросили підпис поставити. Ну, Львівська область. Львівська область, так. Дякуємо. Буде хороша пам'ятка мені про вас, а вам про нас. Нагадаємо, окупаційні війська з початку повномасштабної війни обстрілювали ці села щодня. Зі статусу прифронтових Лимани та Лупареве вийшли лише після повного звільнення села Олександрівка та міста Херсона. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Такий вигляд має комплекс насосів, фільтрів, резервуарів та труб. Все разом – це очисна система, яка перетворює агресивну воду з 70-метрової свердловини на питну. Інженер, який займався розрахунками та реалізацією проєкту, процес очищення води описує так. Насосом зі свердловини воду подають на очисну систему. Перший етап – це фільтр грубої механічної очистки, потім фільтр тонкої механічної очистки. Після цього насосом високого тиску вода подається на мембранні елементи, де проходить головну очистку. Там вода розділяється на два потоки. Один, який має назву перміат, подається в накопичувальну ємність. Інший концентрат – це більш концентрована, з більш великим вмістом солей, подається вже на скид в каналізацію. Потім воду ремінералізують. До моменту запуску цієї системи очистки, відтоді як в кранах миколаївців зникла питна вода, її сюди привозили волонтери, меценати та органи влади. В день заклад приймає близько 300 амбулаторних пацієнтів. Понад 130 перебувають на стаціонарі, говорить директор онкоцентру Дмитро Лагочев. Немає розуміння, де вона більш. Вона завжди потрібна всюди. Цей хірургічний центр, перш за все, там майже де 4-4,5 тонни щоденно потреба питної очищеної води, тому що працює, знову ж таки, обробка хірургічного інструменту, робота хірургічного корпусу повинна забезпечуватися на 100%. Також для пацієнтів, які знаходяться в післяопераційному та реабілітаційному періоді. Пропускна спроможність системи – близько 2 кубів води на годину, тобто 48 кубів на добу. Нашу потребу добову – це 8-10 тонн води щоденно. Але можемо більше, до 40 тонн можемо отримати за добу, якщо це в цьому є потреба. Керівник проєкту «Чиста вода» розповідає про географічні особливості роботи з такими системами. Одна справа – установка, яка працює на Дніпровській воді, і інша справа – зовсім на тій воді, про якість якої ви сьогодні почули. Це наш посильний вклад. Внесок, будемо продовжувати благодійну допомогу. Це дійсно велика потреба цієї лікарні, потреба людей. Це не перша установка, яку ми робимо в нашій області. Всього по Україні близько 50 установок. Дмитро Лагочев каже, що поряд ще кілька лікарень, в яких немає подібних систем. Тож центр онкології ділитиметься очищеною водою з колегами, якщо буде така потреба. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. З 1 грудня комендантська година на Миколаївщині триватиме з опівночі і до 5 ранку. Таке рішення обласної військової адміністрації. Щоправда, це не стосується наступних територій територіальних громад – сіл Горохівської сільської територіальної громади, населених пунктів Снігурівської міської територіальної громади. Там з 1 грудня запроваджується комендантська година та світломаскування в режимі повного затемнення з 18 до 6 ранку.